Вже майже півроку в міській поліклініці працює новий сучасний мамограф. Його придбали за кошти міського бюджету в жовтні 2015 року. Апарат дозволяє робити необхідне цифрове дослідження молочних залоз у жінок. Як зазначають спеціалісти, обладнання сучасне, інформативне і легке у використанні. На сьогоднішній день обстеження пройшло вже 206 жінок, у трьох з яких виявлено рак. Їх негайно направлено у обласну лікарню для подальшої операції. Спеціалісти акцентують, що обстеження жінкам треба проходити раз на рік, адже краще попередити хворобу, ніж її лікувати. Как правило, женщины идут и согласны на маммографическое обследование, если они предполагают или подозревают у себя проблемы молочной железы. Хотя мы излагаем эту информацию с той целью, чтобы люди поняли, женщины, чтобы поняли, что в общем-то раз в год каждая женщина, и так мы и предполагали, нашего города, пройдет обследование на этой маммографической установке. Ціна обстеження у нашому місті коливається від 140 до 240 гривень, в залежності від розміру грудної клітки, що менше, ніж у найближчих одеських клініках. Наразі апарат працює без збоїв. Згідно договору, протягом трьох років щомісяця до Южного буде приїжджати спеціаліст від фірми-постачальника, який робить усі належні заходи, аби мамограф працював якомога довше.